дуже багато людей допомагали в встановленні команди. І я попрошу Івана Петровича і Віктора Миколаївича вручити ці подяки тим людям, які доклали максимум зусиль, щоб саме сьогодні ми зібралися і відзначили той успіх, який ви досягли разом. Разом однією командою. Подяка Закарпатської асоціації футболу вручається Олександру Лукачині. Анатолію Лукачині. Анатолію Лагоцькому. Юрію Чульбі. Віталію Фенсику. Василю Рущаку. Віталію Ходаковському. Юрію Коштурі. Роману Савко. Миколі Муранському. Ну і, звісно, капітану команди Юрію Федьо. Дозвольте вручити подяки людям, які доклали дуже багато зусиль, які допомагали команді постійно для того, щоб вона існувала, щоб вона могла жити, скажімо так, сьогодні в такий складний період. Юрій Текелій! Віктор Шелельо! Андрію Кушніруку. Юрію Фрінську. Ну і запросимо когось із присутніх тут і передати на вірну Руслану Чорнаку. Ну а ця подяка Закарпатської асоціації футболу вручається людині, яка справді доклала багато зусиль, щоб лінці були справді на обласному рівні. Все відповідало вимогам Закарпатської асоціації футболу. Олександр Пеца! Ну а цю подяку дозвольте вручити людині, яка очолює одну з найкращих районних федерацій на теренах нашої країни, яка ставала переможцем України серед районних федерацій, Іван Ковач! А ця подяка вручається людині, яка справді в цьому році доклала дуже-дуже багато, її вклад видно, видно справді, яка і сама виходила на поле, і тренувала команду, і турбувалася, переживала за всіх вас. Ярослав Рущак! Шановні друзі, вже дуже-дуже давно ми знаємо цю людину, ви значно краще, ніж я, але ми всі його дуже добре знаємо, людина, яка завдячуючи якій справді на сьогодні існує цей футбольний клуб і на теренах області, і на теренах міста, так думаю собі. Президент футбольного клубу «Зірка Лінці» Роман Сарай. Я думаю, що хтось прийме, передасть. А зараз запросимо капітана команди прийти і отримати заслужені нагороди. М'ячі від Федерації, від Закарпатської асоціації футболу. До Йора Свої! Бронзові нагороди вручаються футбольній команді «Зірка» Стар-Лінці! Чому такого?
оцей приз, він найцінніший, повірте мені, мабуть, у вашій історії, за всю історію футбольного клубу «Лінці». Це диплом. Дипломом нагороджується футбольний клуб «Зірка Спар», бронзовий призер першості Закарпатської області у західній зоні з футболу. Іване Петровичу. Шановні футболісти, я ще кільмож 2-3 слова повім, тому що тут є і керівництво районної ради, якими, можна сказати, в цей рік працювали, і попередні 4 роки працювали на розвиток футболу в Ужгородському районі. Я думаю, що ми постаралися як обласні команди, так і районні всіх забезпечити всім можливим. Якщо ми перші роки починали досить важко, тому що не могли, потім у нас пішло фінансування, і ми почали купувати комплекти форм, роздавати м'ячі, хороше нагородження і плюс фінансування командам. Я хочу сказати, що цього року ми дали лінцям 25 тисяч гривень плюс 5 м'ячів і комплект форми, в якій вони грали. Це було від районної ради. Я хочу подякувати керівництву Руслану Васильовичу, Юрію Васильовичу, які дійсно допомагали, робили все для того, щоб футбол в Ужгородському районі був один із кращих. Також старалися вкладувати фінансування у футбольні поля, де ми могли. В Лінці ми також само з посіднього того купили трактор, який маєте, який Петца вже не атак ходить, а вже на ньому возить. Ну, але це ми трактор купили для цілого Ужгородського району, якщо треба буде десь, будемо давати нашим командам. Все робилося для того, щоб футбол процвітав. Значить, я знаю, що ви любите грати і футзал, і таки. Тут є 5 м'ячів футзальних малів, є у вас клітка, що будете грати, і 5 м'ячів є такі, щоб грати на полях. Я даю м'ячі капітанові, але там з Пецом уже все договорите, що лишите собі, щоб їсти мали. Для чого? А то що лишите там, щоб їсти мали в селі, щоб їсти могли грати. Юрка, давайте, ще раз. Пану Петрович. Качур Віктор Миколаївич. Дякую, хлопці. Принцько Юрій Васильович. Селменський Степан Степанович. Ковач Іван Андрійович. Пекілій Юрій Васильович. Шерельо Віктор Борисович. Кушнірук Андрій. Це Олександр Вікенчик. Чому ти? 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 Чому ти?
Про підвищення в класі ми вже говоримо з нашою командою кілька років, тому що 2 роки підряд ми стаємо чемпіонами Ужгородського району. Нам просто стало, не обіжаючи Ужгородський район, не цікаво грати там. Ми рахували, що ми вийшли на такий рівень, що нам треба продвигатися вище. Тому ми пішли на первенство області. А в цій зараз ситуації з пандемією було дуже важко починати. Ми не знали, що нас чекає через місяць чи навіть через тиждень. Ми зібралися з командою, почали чемпіонат і, ще раз повторюю, ми не знали, коли цей чемпіонат закінчить, чи взагалі він це закінчить. З ігри в ігру ми переходили, десь були виграшні матчі, десь були програшні матчі. І ще скажу, дуже важко починати грати на уровень вище, коли ти все повигравав нижче в районі, починати там це було непонятно. І так як я перший рік тренером, я взагалі не знав, як команду настроїти на такі ігри, чи треба щось говорити, чи вони самі все розуміють. Получилося, що одно до одного склалося, ми завоювали бронзові медалі в західній зоні першості області. Думаю, це позитивний результат. Можна було краще, десь не дотягували трошки. Будемо старатися далі. Чи важко було взагалі виступати вперше в історії футболу села на обласному рівні? Ну, знаєте, переход із району в область – це вже не малий крок. Ми виходили на кожну гру дуже заряджені, з великою відповідальністю, як команда з району прийшла і боялася якихось потерь. Ну, звісно, розумієте, що зміна у рейтингу. Ну, всі старалися, дуже багато вплинуло, що багато ігор було в суботу. У нас хлопці незалежні від команди. Ну, всі грають безкоштовно і на власній ініціативі ми проводили цей чемпіонат. Дуже хочу подякувати всім футболістам, які дуже серйозно поставилися до даного чемпіонату і показали, що ми з району, хлопці з села, з характером, яким не будемо давати, ну, як це і стало, не будемо давати фору обласним командам. Юра, коли ви відчули, внутрішньо відчули, що ви можете стати офіцерами обласної першості? Прошлого року ми виграли Лігу чемпіонів, це вже доказало те, що ми на уровні Ліги чемпіонів других районів виступаємо на рівні. Це дуже дало нам поштовх. І ми бачили, що в районі у нас нема такого, як суперництва. Ми виграли всі ігри, одну нічию зіграли в Лазах. Дома виїзд, ми доказували ігрою, що ми є команда, можна сказати, обласного рівня. І потім це сталося. Після виграша Ліги чемпіонів додало нам упевненості в собі. А чи то, що ваша команда приймала участь паралельно у чемпіонаті міста Ужгорода, чи дало це команді щось, що вдалося на обласному рівні досягнути успіху? Дуже багато нам дало чемпіонат Ужгорода. Грати із гравцями вищої ліги на чемпіонаті Ужгорода, ти швидше думаєш, швидше приймаєш рішення. Дуже багато вплинуло на результат нашої команди. Ми на Ужгород вже чемпіонат граємо рік давно. І благодаря Сараю Роману Дмитровичу, який утримує 2 команди, це все, ну, немалий вклад у 2 команди. Чи важко грати за межами свого населеного пункту і без обвинувань? Я вам скажу, дуже важко. Ми 4 роки провели, 3 з них у Худлюві, десь пару ігор у середньому. Ну, коли ми грали в середньому, багато наших болячків приходило. Ну, або ми приносили радість і хулюйським болівальникам, якщо ми там грали, підтягували хулюйських футболістів, як юношів, так і дорослу команду. Ну, дуже важко, коли немає або підтримки на власному полі. Або якщо йти істинний болячий своєї команди, яких у нас в команді хватає, то істинні болельщики, віддані болельщики приходять, неважно, де ми граємо, чи в Ужгороді, чи в Кінчиші, чи в Худлюві, вони все одно з нами, яким ми дуже благодарні. Сьогодні лише гордість відчуваю за всіх тут присутніх гравців команди, їхніх керівників,
президента клубу, а також всіх тих, хто доклав зусиль для того, щоб зірка Спар завоювала бронзові нагороди у західній зоні першості Закарпатської області. З частиною гравців я також сам грав у футбольній команді «Лінці». І зараз стараюся лише допомагати нашій футбольній команді, допомагаємо з боку району. Надіюся, що буде надалі підтримка і з боку селищної ради вже Сиренянської, з області, надіємося, буде підтримка. А з боку району обіцяю, що ми докладемо максимум зусиль для того, щоб команда лише піднімалася вверх і вверх по щабелях свого прогресу.